Великий піст готує християн до зустрічі свята Воскресіння Христового. Він починається за сім тижнів до Пасхи і складається з сорока днів. Головний сенс Великого посту очищення, покаяння та єднання з Богом. Перед його початком необхідно попросити благословення у священника, сповідатися та причащатися. Піст завжди це є можливість. Людини ближче зустрітися з Господом Богом, бо коли людина від чогось відмовляється, то вона мусить те, від чого вона відмовляється, чимось наповнити. То е, наше звернення до посту це не лише від того, що ми відмовляємося від певної страви, певної їжі, але цю пустоту ми мусимо чимось наповнити, і ми наповнюємо нашою молитвою, нашим покаянням, щоби пройти цей шлях посту. Ми е, побачили себе ззовні. Варто додати, що піст – це не лише відмова від їжі тваринного походження та очищення тіла, а в першу чергу це очищення душі. Воно відбувається через молитву. Ця війна від нас забрала всі можливості до тої радості, до якої ми звикли, і тому на теперішній час нам треба відмовитися найперше від зухвалості, від злострівдя, е, від гніву, від ненависті. Від бажання зла своєму ворогові важливим у цей період є творити добрі справи, адже саме вони і очищають нашу душу. Сьогоднішній день для нас важливішим, важливішим вчинком є цього посту це робити діла милосердя, які ми всі запрошені робити. І тому ми закликаємо наших парафіян до тої участі, активної участі. Певно, що. Молитва і піст, як каже Ісус Христос. Це є найкраща зброя проти лукавого, і де ми можемо дотримуватися посту і, і посилювати свою молитву. Цьогоріч піст трохи послабили. Відбулося це через події Україні, Розповідає отець Василь. Сьогодні тим людям, хто приймає у своїй домівці переселенців, не обов'язково відмовлятися від тваринної їжі у цей час. Посту 2022 року. Це є піст особливий. І тому церква полегшує дещо постну практику, допомагаючи людям брати участь, можливо, так, все ціло, всією своєю, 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 своєю душею, всім тілом в допомозі ближньому своєму. І особливо. Ми заохочуємо тих людей, які приймають біженців, які допомагають у різних волонтерських центрах, щоб їхня праця, їхнє служіння було таким божим світлом для тих, хто до нас приходить. Тож у цей період намагайтеся дотримуватися постулатів, що нам говорить церква. Піст це той період, в який кожен із нас має можливість очистити як своє тіло, так і свою душу.